2017 рік. Для Хмельницької області передбачена субвенція в загальній сумі 457 мільйонів гривень. Щодо передбачення вказаної субвенції містам та іншим населеним пунктам для ремонту вулиць і доріг комунальної власності. Відповідно до статті 41 Закону України про автомобільні дороги, фінансування будівництва, реконструкції, ремонту та утримання вулиць і доріг міст та інших населених пунктів здійснюється за рахунок бюджетів міст та інших населених пунктів, а також інших джерел фінансування, визначених законодавством. Слід зазначити, що з метою збільшення обсягів фінансування дорожнього господарства з 2015 року у відповідності до Податкового кодексу України введено новий акцизний податок – 5% з роздрібного продажу підакцизних товарів, в тому числі нафтопродуктів, що акумулюються в загальному фонді місцевих бюджетів. Одночасно, у зв'язку із децентралізацією влади, бюджетним законодавством розширено базу оподаткування місцевих бюджетів, особливо бюджетів міст обласного значення. Тим самим значно збільшено ресурс на виконання власних повноважень в першу чергу у сфері житлово-комунального господарства, благоустрою населених пунктів, дорожнього господарства та іншого. Голів об'єднаних територіальних громад, міських голів міст обласного значення розподілити відповідне прохання. Ці кошти відповідно до урядової постанови. І більш нічого. І це буде саме справедливо і саме правильно. Якщо те, що говорить Микола Степанович, кожен може сказати, кожному не вистачає, то, можливо, нам передали забагато відповідальності, і ця відповідальність не відповідає нашим можливостям. Так, дивіться, це питання є болючим для всіх депутатів, і для вас сьогодні, і для голів, і для голів, і головне, що для людей. Проблемне питання. Ми сьогодні маємо можливість попрацювати, і от, знаєте, так трошки з колес я би хотів, щоб ми шукали ті відповіді і напрацьовували в протоколі, і це буде потім уже тим напрямком, куди ми маємо посилити контроль і, скажімо, і наші дії. Ми знаємо з вами всі, що ми сьогодні з вами ці дороги не зробимо. Є багато різних моментів, скажімо, які ми сьогодні і фінансові, і ресурсні, і питання з тим самим персоналом, замовниками і так далі. Але визначити курс ми з вами сьогодні маємо. Де взяти гроші? У нас є митний експеримент. Питання врегулювати по митному експерименту, залучити, ви на кожній території своїй працюєте, залучити до розмитнення на Хмельницькій митниці, перевиконуємо доходи по митниці, направляємо по митному експерименту, і тоді по розподілу доріг можна направити ці кошти туди. Це те, що залежить від органів державної влади вищого рівня. Дороги комунальної власності в містах, вони не були, вони були відколи міста, відколи і дороги. Тобто, а де ви раніше шукали ресурс? Дали джерело, дали 5% податку на акцизні товари. Тому давайте включимось всі. Я називав ті цифри, якщо потрібно, я буду на трибуні, буду знову називати. От вам друге джерело. Ну і таким чином, бо можна ставити питання про розподіл в результаті, що ми досягнемо. В цьому грудні 2017 року при зустрічі президента України, прем'єр-міністра України було озвучено, що для врегулювання цього питання ми виділяємо бюджет додатково 11 мільярдів 456 мільйонів 533 мільйони йде на тисячі, йде на обласний бюджет Хмельницької області, і в тому числі, вибачайте, постановою передбачено на дороги місцевого значення. Так, це 20%, давайте 15%, давайте 10%. Ну не можна міста залишати зовсім без ресурсу. Я об'єктивно наведу, в Славуті 17% доходна частина, 34% видаткова частина. У нас збільшилися на 34% видатки освіта, перевезення, медицина і тому подібне. Єдине, що просимо, щоб в даному випадку є розподілення, якщо це зв'язано на дорозі транзитне, будь ласка, зібрали, мері зібралися і сказали, от таким чином є гроші на область, давайте подивимося, яким чином. Ми будемо розуміти, що це йде не політична спекуляція. Це такою ініціативою простою, щоб кожен автомобіліст, подивіться, скільки машин стало, поїхати неможливо. В місті Кам'янець-Подільському в середньому 30 тисяч автомобілів. Якби кожен заплатив по 1030 мільйонів, воно прийшло б чітко на рахунок, і ми б чітко бачили, не просили б держави. Ті дороги для нас важливі, і сьогодні правильно, я підтримую сьогодні розподіл, що давайте ми зробимо десь ті дороги в одному місці, а не просто розпрошимо кошти по трошечки, і тих доріг не будемо мати ніде. 48 доріг, так нам написано, було визначено, так? 48 об'єктів. Хто їх визначав?
В районі державної адміністрації. А в межах області це публічно, це відомо, аргументи і так далі. До чого я веду? Грошей більше зараз, 457 мільйонів отримали, більше не буде. Хоч би в 5-річному перспективі сказати людям, отут проблема страшна, тут треба зразу зробити. А ці дороги друга черга, а ці третя. І дотримуватись цього. Тому що в нас оця хаотичність, ну, хто скорше вбрав, або хто ближче до влади, там дороги нормальні. А хто трошки далі, там ні. Ми говоримо про дороги. Що з нею? Від Нетішина до Хмельницького 140 кілометрів. Поки я їхав, обігнав більше 50 фур, які везли пісок з Нетішина, Славутської кар'єри і так далі. Крім того, фури із щебнем Шепетівки. У нас не хватить грошей, бо тому що ці дороги, які вже зроблені були буквально 3 роки, вже скоро будуть потребувати ще ремонту. Прохання такого плану на сівер. Дати можливість місцевим органам влади штрафувати. Ми готові купити свої ваги, і це буде і наповнення бюджету, і буде контроль за цими дорогами.